9 в Україні. Усі найголовніші новини ранку. Глянемо разом. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Один український військовий отримав осколкове поранення на сході країни. Стан армійця задовільний. Загалом у штабі за минулу добу зафіксували 4 порушення режиму тиші. Поблизу Шумів на Донеччині ворог вів вогонь із забороненої зброї, артилерії та важких мінометів. Неподалік Пісків незаконні збройні формування обстріляли позиції із гранатометів. На ворожу атаку українські оборонці відповіли вогнем. У тому, що нині на Донбасі серйозне загострення, переконався і наш військовий кореспондент Руслан Сміщук. Знімальна група потрапила під обстріл. Ексклюзивний матеріал із фронту далі. Навкруги свіжі вирви від ворожих гаубичних снарядів, а на горизонті окупована Горлівка, з боку якої сюди гатили. Осколки від снарядів ще навіть не встигли окислитися. Вони вздовж посадки, орієнтир, вони висоту чітко знають, і вони просто можуть от, ну так, взяти так, тух-тух-тух, і сюди накласти. І все. Може, клацає весь час тут. Але наразі саме в цих окопах тихо. Проте, доки працюємо тут, чуємо, як по позиціях в сусідньому Нью-Йорку гатить ворожа артилерія. Періодично на горизонті ми чуємо поодинокі потужні вибухи і серії вибухів. Це вже протягом декількох годин, як повідомляють військові, супротивник обстрілює їхні позиції з-під Горлівки із гармат. Наразі на цьому напрямку та й взагалі майже по всій лінії фронту суттєве загострення. Тут нема таких днів, щоб не прилітало щось. Ну от ми зараз з вами спілкуємося, може щось прилетіть. Просто так. Невдовзі переконуємося в цьому особисто. При переміщенні з однієї позиції на іншу ворожий вогонь притискає нас до землі. В окоп! Бігом! Саншею швидко! Бігом в окоп! Це те, що я вам сказав. На рівному місці. Як тільки стрілянина вщухає, військові намагаються вивести нас з передових окопів подалі в тил, там, де безпечніше. Але тільки-но починаємо рух, знову активізується ворожий кулемет. Тож доводиться хутко перебігати у більш захищену частину окопів, адже в будь-яку мить може прилетіти і щось поважче. Проте цього разу просто перечекати, коли ворог припине обстрілювати українські позиції, нам не вдається. Вогонь стає небезпечним, і вояки отримали дозвіл на відкриття вогню у відповідь. Ну і зараз от тут відбувається стрілецький бій. Вояки б'ють по вогневих точках супротивника, при цьому діють вкрай обережно, змінюють бійниці та не затримуються на одному місці довше декількох секунд, аби не стати здобиччю для ворожих снайперів. Невдовзі українським солдатам вдається вгамувати ворога, і нас евакуюють у безпечне місце. І от саме в таких умовах, а часто і набагато гірших, і небезпечних, для цих мужніх чоловіків проходить кожен день їхнього фронтового життя. З Донецької області Руслан Сміщук, Богдан Савруцький та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. У Нідерландах на слуханнях у справі MH17 напередодні виступили ще 8 родичів жертв авіакатастрофи. Рідні загиблих закликали винних взяти на себе відповідальність та розповісти правду про трагедію. А ще просили про допомогу російський народ, оскільки офіційна Москва відмовляється співпрацювати у питанні отримання інформації з Курська. Нагадаю, міжнародна слідча група дійшла висновку, що ЗРК «Бук», із якого збили «Боїнг», належить 53-й зенітно-ракетній бригаді російських збройних сил, дислокованій у Курську. Наступне судове засідання буде завтра. Слово матимуть ще 8 родичів загиблих. Нагадаю, «Боїнг» малайзійських авіаліній збили в небі над окупованою Донеччиною в липні 2014 року. Загинули 298 людей. 4640 нових випадків коронавірусу зафіксували в Україні минулої доби. 93 пацієнти померло, одужало майже 2000. Найбільше інфікувань у Києві, на Одещині та Харківщині, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. За минулу добу в Туреччині виявили майже 28 тисяч нових хворих, найбільше за останні 4 місяці. А від ускладнень після ковіду померли 276 людей. Це теж рекордний показник. Суттєве збільшення смертності через коронавірус у Туреччині фіксують із середини літа. Тоді й скасували більшість карантинних обмежень. Від початку епідемії в країні інфікувалися понад 6 мільйонів людей. Із них понад 60 тисяч померли. Повне щеплення отримали майже половина населення.
Пандемія коронавірусу стала найскладнішим випробуванням для людства після Другої світової. Таке заявив генсек ООН Антоніо Гутереш перед відкриттям 76-ї Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку. Він наголосив, що епідемія поглибила нерівність, завдала удару по економіці та довела до злиднів мільйони людей по всьому світу. Аби рухатися далі, люди мають вакцинуватися та розвивати зелені технології. П'ятирічна Кіра Зайцева потребує нашої допомоги. Дівчинці поставили діагноз – гострий лімфобластний лейкоз. Допомогти дитині можуть чеські лікарі. Для цього рідні дівчинки збирають кошти. До жовтня мають внести передоплату – 60 тисяч євро. Але таких коштів батьки не мають, тож звертаються до всіх небайдужих по допомогу. Кіра дуже любить малювати. Ось такі картини Кірочка теж робить. Це Кірин робочий стіл, а ось це кімната Кірочки Зайцевої. Тут її іграшки, світлини та улюблена кішка. Немає тільки дівчинки, бо вже 2 місяці кімнатою для 5-річної Ужгородки є стіни у київському Охмадиті. Я буду дуже громко, а вертольот. Тут дівчинка проходить перший блок інтенсивної хіміотерапії. У липні маленькі поставили страшний діагноз – гострий лімфобластний лейкоз. Це річ, котра, слава Богу, є лікованою. Тобто перспектива у діточок до 50-80% до досягнення того, що дитина може піти в ремісію. Тобто діти, які мають гострий лімфобластний лейкоз, піддаються хіміотерапії, імунотерапії і, ну, в кінцевому результаті, можливо, трансплантації кісткового мозку. Ще в червні мати та рідні дівчинки й не підозрювали, що щось не так. Кіра завжди активна, весела дитина, і якихось ознак хвороби не було. Думаєш про реальність, про те, ну, який це діагноз, і про це те, що це з твоєю дитиною, ну, блін, це страшний сон. Бабуся дівчинки – неонатолог в Ужгороді, дідусь – дитячий хірург. Щодня рятує десятки дітей та допомогти власній внучці безсилий. Саме він перший помітив, що з Кірочкою щось не так. Синці були на ножках, потім з'явилася блідість якась, трошки збільшений животик. От, і після дообстеження, яке ми зробили, клінічний аналіз крові, де знайшли власні клітки. Марія, мама дівчинки, оббивала пороги різних клінік і врешті знайшла порятунок. Стіхі, ну, вони готові нас прийняти, теж лист прийшов. У них є умова, це аванс. Аванс в розмірі 60 тисяч євро. Обрали саме чеську клініку, адже тут обіцяють 90% досягнення ремісії. При потребі саме в цій клініці зможуть зробити пересадку кісткового мозку. Для лікування Кіри потрібні колосальні гроші, яких родина не має. Тому просять допомоги усіх небайдужих. Потрібну суму рідні мають назбирати до початку жовтня. Сама ж Кіра героїчно витримує всі процедури в лікарні. І хоч хіміотерапія вдається в знаки, маленька продовжує радіти життю та мріяти, що скоро на літаку полетить на море. Літів, а потім розкрив крилля. Марічка Мельник, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини, телеканал «Інтер». Ми можемо допомогти Кірі. Для її життя важлива кожна гривня. Реквізити рідних дівчинки ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті «Подробності.ua» у розділі «Ми допомагаємо». Двоє людей зникли безвісти через повені на півдні Франції. Негода вирує в департаменті Гард. На регіон обрушилися зливи і шквальний вітер. Затопило одну з автострад. Рух потягів між містами Нім і Монпельє довелося призупинити. Влада департаменту оголосила жовтий рівень небезпеки. Бойовики терористичного угруповання «Аль-Каїда» почали повертатися до Афганістану. Ознаки переміщення терористів зафіксували у ЦРУ після того, як місяць тому владу в країні захопили таліби. В американській розвідці припускають, що «Аль-Каїді» знадобиться 1-2 роки, аби повністю відновитися та стати новою терористичною загрозою для США. Жінки окремо, чоловіки окремо. Нова афганська влада оголосила правила навчання в університетах. Головна новина – студентки зможуть і далі відвідувати заняття, але з довгим переліком обмежень. Що зміниться і як це вплине на освіту в країні, розповість наша спеціальна кореспондентка Світлана Чернецька.
20 років тому за правління Талібану навіть й мови не було про вищу чи навіть середню освіту для дівчат. Навчання для школярок закінчувалося в 11 років, у період, коли починається статеве дозрівання. Адже на переконання Талібану жінка має сидіти вдома і народжувати дітей. Утім, за останні 20 років ситуація змінилася кардинально. Кількість студенток в університетах досягла рекордного рівня, а в деяких закладах їх стало навіть більше за чоловіків. Удвічі зріс рівень писемності серед жінок. Усі навчалися разом, жодних дрес-кодів правила не прописували. Але з приходом нової влади все зміниться. Ми не хочемо спільного навчання жінок і чоловіків і вже розробили структуру для припинення змішаних класів. Тепер нею мають керуватися приватні та державні університети. Західний світ видихнув із полегшенням, адже таліби могли взагалі заборонити вищу освіту для дівчат. Утім, радіти передчасно, адже йдеться не просто про розділене навчання, а ще про цілий ряд обмежень. Зокрема, тепер викладати студенткам можуть лише жінки. У нашому суспільстві набагато більше чоловіків-викладачів. Жінок-викладачок – надзвичайно малий відсоток. Тож виходить, ми будемо змушені залучати до викладання людей зі значно нижчою кваліфікацією. Відповідно, це призведе до сповільнення інтелектуального розвитку студенток. Їхні здібності не використовуватимуть належним чином. Це дуже негативний наслідок нових правил. Але й на цьому зміни не закінчуються. За загальними правилами, жінки не можуть виходити на вулицю без супроводу брата, батька або чоловіка. Тобто у приїжджих взагалі немає шансу на навчання, якщо всі їхні родичі залишилися в іншому місті. Для багатьох дівчат стане просто недосяжним дотримуватися усіх правил і, як наслідок, позбавить можливості здобути освіту. Цими новими рамками вони намагаються повернути нас у попередні десятиліття. Адже більшість обмежень стосуються лише дівчат. Що стосується дрес-коду, у Міністерстві освіти висловилися узагальнено. Однозначно, дівчата змушені носити хіджаб. Це вбрання, яке приховує фігуру і залишає відкритими обличчя і долоні. Але вже зараз талібанські бойовики на вулицях наказують жінкам одягати паранджу. Це довгий халат, який навіть очі закриває щільною сіткою. Будуть зміни і в розкладі. Талібанська влада планує скасувати ті предмети, які не відповідають принципам ісламу та історичним цінностям Талібану. Цей перелік ще уточнюють. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, телеканал «Інтер». Прем'єр-міністра Гаїті Аріеля Анрі підозрюють у причетності до вбивства президента Жовенеля Моїза. За даними прокуратури, прем'єрові кілька разів телефонував ключовий підозрюваний майже одразу після вбивства. Слідчі вже звернулися до імміграційної служби, аби не допустити виїзду прем'єра з країни. Нагадаю, президента Гаїті застрелили у його резиденції 7 липня. У справі вже заарештували понад 40 підозрюваних. Стоунгендж зачинили на капітальний ремонт. Реставрацію в останнє робили 60 років тому. За допомогою лазерного сканування у велетенських валунах виявили тріщини. Бетонний розчин, яким брили скріпили між собою у минулому столітті, теж почав розсипатися. Його замінять вапняковою сумішю. Роботи планують завершити за 2 тижні. Стоунгендж – це коло з кам'яних стовпів діаметром понад 100 метрів. Його звели приблизно в той самий час, що й піраміди Хеопса. Утім, призначення пам'ятки досі залишається загадкою. Пекарня німецького містечка Вайльбах виготовляє марципанове печиво із зображенням Ангели Меркель. Так вирішили вшанувати завершення правління канцлерки. Після 16 років при владі фрау Меркель піде з посади. На вибори до Бундестагу, які відбудуться 26 вересня, своєї кандидатури вона не висувала. З цієї нагоди кондитери планують напекти 5000 солодких сувенірів. Це сувенір і для шанувальників Ангели Меркель, і для тих, кому вона не подобається. Вона йде з посади після багатьох років роботи. З цієї нагоди ми вирішили виготовити особливе печиво, аби через якийсь час люди згадували про канцлерку. Іспанський дизайнер вирішив очистити пляжі Канарських островів від сміття, а із зібраного пластику виготовляти меблі. Долучитися до проєкту і допомогти зі збором матеріалів закликає всіх охочих. На що можна перетворити пластиковий непотріб? Дивіться далі. Це пляж Баранка на одному з Канарських островів. 28-річний Умберто ретельно перебирає пісок, шукає пластикове сміття.
Це лише те, що спливає на поверхню. Лише уявіть, скільки всього можна назбирати, якщо вийти далі в океан. Це тонни сміття. Хлопець працював дизайнером у Барселоні. Торік покинув роботу і повернувся на Канари. Тут його батьківщина. Усе заради того, аби розпочати власний проект. Пляшки, одноразовий посуд, уламки пластмаси. Для Умберто все це не просто сміття, а матеріал для майбутніх меблів. Я намагаюся назбирати собі чималу торбу з таким матеріалом, аби було з чого вибирати. Потім чищу від піску і сортую. Ось це, наприклад, поліпропілен. Він позначений спеціальним символом. Стаканчик знадобиться, також можна використати ось цю пластикову кришку. За кожен похід до узбережжя Умберто назбирує по 5 кілограмів сміття. Вдома сортує його за кольором і матеріалом, потім здає на переплавку. Якої форми надати переробленому пластику, вигадує сам. Нині готові лише невеличкі вішаки для одягу. У проєкті – стільці, крісла, столи у футуристичному стилі. Прототипи цих виробів поки що проходять випробування. Ми проводимо тести, щоб визначити, якою має бути оптимальна форма продукту, для того, щоб він витримував будь-яке навантаження, а сам мав невелику вагу. Ось цей прототип пройшов усі випробування. Головна ідея проєкту «Умберто» – долучити якомога більше людей до прибирання Атлантичного узбережжя. Зібрані матеріали пропонує приносити йому в обмін на знижки на готову продукцію. Я зрозумів, що прибирати пляжі задарма ніхто не буде. Тому я вирішив, що сміттю треба надати економічну цінність, аби в людей з'явився стимул збирати пластик на узбережжі. За даними Greenpeace, щороку в океан потрапляє до 12 тонн пластикових відходів. Лише 10-та частина цього обсягу йде на переробку. Дизайнер Умберто зізнається, йому не під силу дати друге життя усьому зібраному пластику, адже не весь можна переплавити на меблі. Утім, іспанець не опускає рук. Каже, принаймні, він має змогу робити Атлантичне узбережжя чистішим. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Особистий кіноархів Сильвестра Сталоне піде з молотка. На аукціон виставлять костюми і спортивний інвентар із фільмів з голівудською зіркою, а також рукописи сценаріїв і особисті нотатки. Один із головних лотів – боксерські рукавички з відомого фільму «Роккі». Також фанати актора зможуть придбати пов'язки «Рембо» із серії одноіменних стрічок і колекцію ножів. Організатори торгів пояснили, 75-річний Сильвестр Сталоне продає свій будинок і переїжджає у нове помешкання. Тому й вирішив частину речей продати. Аукціон відбудеться 5 грудня. І цією новиною ми завершуємо. Мої колеги вже готують наступний випуск. Він буде о півдні. Гарного дня. Чекатиму на вас завтра зранку.